І оці труби, як обмуровують, нагадую, вони мають вільно там знаходитись в каналі. В чому буде проблема, якщо гільзу до твердопаливного котла обмурувати цегли вплотно? Людина має на увазі, чому труба, якою футеруємо ми димохід, нержавіюча, повинна там вільно стояти. Найперше, може так статися, що при розширенні, будь-який метал розширюється, при сильному розгорянні там вогня, ваша труба збільшується в розмірах, тобто вона стає чуть довше і чуть більше стає довжина коло в неї. Вона повинна мати вільний хід, щоб піти наверх, при розширенні і при остиганні знов сісти вниз. Хай це буде 1 мм, 3 мм чи сантиметр. Також довжина кола збільшується. Якщо цього не виконати, вільно стоячу трубу, вона сама себе зруйнує, розбере, створить пазухи, кармани, сіфони і всі інші тяжкі наслідки, які бувають в твердопаливних котлах в димоход. Але це ще не все. Є різні види нержавійки. Зазвичай довше всього стоїться кислостійка нержавійка. Часто люди економлять і ставлять нержавійку не кислостійку. Тому що при горінні палива виробляються кислотні сполуки, які роз'їдають димохід. Вона перегорає цей метал і таке інше. Тому з часом, можливо, вам прийдеться замінити цей канал. Якщо дуже інтенсивно використовується твердопаливний котел, то його цю трубу таки прийдеться замінити. Ви її не зможете вже витягнути, вставити назад. Тому вона повинна мати вільний хід. Не можна їх затискати, бо буде трошки піщалька. І ще є ряд нюансів, але це вже інша історія.